Христос рождається! Амінь. Дорогі сестри і браття, ми з вами знаходимося всередині богоявлінських свят, тому що Бог нам об'явився через народження свого єдиного і єдинородного Сина. Друга особа Божа прийшла у цей світ, і люди, які пізнають Боже Слово, вони вже не перебувають у темряві. Вони перебувають у світлі життя, знають, для чого вони живуть і в чому полягає їхня життєва дорога. І ось у третій день оцих свят, які ми називаємо Різдвяні свята, ми з вами святкуємо День святого первомученика Степана, а він став першим свідком істини Христового Євангелія, хоча перед нами може завжди постати питання. Ну добре, ми то віримо у Євангеліє, в об'явлення Господа Ісуса Христа, і чому, коли повірили, то відразу і вже тепер мученики? Ну як це так? Ми ж повірили, щоб нам було добре, щоб ми з вами знайшли добрий шлях, а тут мученики, і що тепер тим більше? Що ніде Ісус Христос, коли звертався до своїх учнів, не казав, що все буде легко в житті. І тому сьогодні, у цей різдвяний час, ми дивимося на наше життя і запитуємо, який смисл оцього мучеництва святого первомученика і архидиякона Степана. А для того, щоб це зрозуміти, ми з вами звернемося до того, як Святе Писання представляє зло і злобу. Бо бачимо, Господь Бог, Створитель неба і землі, Він – джерело всякого добра. А як то зло існує на світі? А виявляється, що зло існує на світі, тому що можна зловживати свободою, яку Бог дав тим істотам, які цю свободу отримали. А що це означає? А то ангели отримали свободу, люди отримали свободу і так захопилися собою, що вирішили, що для щастя їм не треба, що для щастя їм не треба Бога, що вони самі можуть бути на Його місці. І весь смисл гріхопадіння перших людей полягає в тому, що вони хотіли бути як Бог. А чому ми сьогодні про це говоримо? Тому що протягом довгих століть роздумували, ну звідки взялося оце зло, якщо Бог – джерело всякого добра? Бо видумували різні теорії, що то є один добрий Бог, другий злий Бог, вони між собою сперечаються, видумували таке, що то Богові взагалі все байдуже. Але ось, якщо Бог – джерело всякого добра, звідки зло? І, власне, побачили, як то Святе Писання пояснює і відкриває нам механізм входження зла у наш Всесвіт і в людське суспільство. Колись я давав такі реколекції для однієї групи людей, і їм сказав, як то зло входить, а вони кажуть, а то, напевно, що багато людей ставить перед собою таке питання. Чому Бог не обгородив те дерево посеред саду високим парканом, щоб люди не могли до нього дістатися? Але який смисл людям дати спочатку свободу, а потім її обмежити різними парканами?
погрожує. І тому, дорогі сестри і браття, людина, отримавши свободу, вона її зловжила, і у церкві назвали отой перший гріх первородним. І дехто там каже, що Бог прокляв перших людей, нічого такого не було. Якщо ми почитаємо, що пише у Святому Писанні, то там пише: за те, що ти вчинив це, проклята земля. Тобто Бог вже говорить про факт, який стався внаслідок вчинку людини. І тому будь-який терня вона тобі буде родити. Дорогі сестри і браття, ми живемо у такому світі, де діє первородний гріх. І тому, якщо ми поглянемо, то людину тягне щось скрутити, обманути, легшим способом досягти більших результатів. І тому легше лінуватися, аніж працювати. Легше красти, аніж заробити. Ну, не збоявся красти, тому що може поліція спіймати. Але якби не спіймала, то легше. Відразу оце, ця злоба. Там колись були такі комуністи, я перепрошую, що я це скажу. Але знаєте, яке то мало бути майбутнє? Відмирання держави, грошей нема. Із золота кайданки можуть робити, але кайданки вже ж не треба. Тому що всі будуть забезпечені, і оскільки всі будуть забезпечені, то і злочинів не буде. Буде ідеальне суспільство. І все це могло статися, тільки не враховано лише одного – первородного гріха. А він тягне заздрість, ненависть, лінивство, гнів. І тому ідеального суспільства на землі не можна побудувати. Тепер дуже багато розповідають про якісь уряди світові, приховані, яким все вдається, а вони тут і віруси нам дають, і все інше, якісь гроші заробляють. Але не враховують ті люди, які про це говорять, первородний гріх. Так, ніби між тими, які в світовому уряді немає ані заздрості, ані гніву, ані лінивства. І вони все їм вдається, бо вони все роблять досконало. А на землі цього немає. Виявляється, що на землі цього немає. І тому потрібен контроль. Тобто наш професор казав, як він був малий, до міста приїхав цирк, знаєте. А треба, в неділю вистава, треба йти на службу Божу. І мама його послала на службу Божу. А менше братів і сестер позбирала теж і пішла на службу Божу за ним. А цирк! Ну і каже, прийшла мама, подивилася, немає в церкві. І відразу зметикувала дето. А чому? Тому що знала, що коли прийшла до церкви, то треба подивитися, чи виконав те, що йому сказали, малий. І каже, він якраз був на сцені, там якийсь мах магічні показував фокуси, знаєте, і викликав дітей на сцену, каже, я якраз був на сцені, як появився ще ліпший мах, моя мама. І вона мене зі сцени стягнула і послала робити добро інше. Тому що людина вражена первородним гріхом. Дорогі сестри і браття, чому ми так довго говоримо на Різдво про ці речі? Та тому, що для того, щоб добро було у світі, воно повинно у світі пробитися. Бо нам би могло здаватися так: о, та тут добро, та воно мало би саме від себе розвиватися. Ну як так може бути? А ні. Ні. Для того, щоб існувало добро, за добро треба боротися. Виявляється, щоб існувало зло, не треба боротися. Прошу дуже, бо
воно відразу, як бур'яни на полі. Бур'яни не треба сіяти, вони самі. Хочеш пшеницю або картоплю, отут треба попрацювати. І отак подібно добро у цьому світі, воно трудом осягається. Воно осягається жертвою, воно осягається терпінням і свідченням. Ми хочемо, щоб істина Христового Євангелія сяяла. О, на то треба працювати. І не раз треба за правду і істину потерпіти, бо вона сама не проб'ється серед мороку цього світу. І не раз людям здається, що нічого не вийде. Справді, ті люди, які вбивали Стефана, вони могли думати, нема людини, нема проблема, і ми перемогли. І ті люди, які підтримували Стефана, могли думати, нічого не вийде в нас. Але де тепер ті люди, які вбивали Стефана? А про Стефана ми згадуємо, а знаємо ще більше, що він не програв, тому що вже, вмираючи, бачив образ Ісуса Христа, який сидить поряд з Богом Отцем, і він увійшов у небесну славу, бо християнин ніколи не програє, якщо довіряє Господу Богу. І нам може здаватися, що от наша боротьба, вона не має смислу. Але подивімося, як то на полі ми працюємо. Кожного року треба знову полоти і полоти бур'яни, а вони знову і знову виростають. А то треба зібрав один раз. Нема такого, що один раз посіяв і вже маєш до кінця життя. Кожного року тобі урожай. А треба знову сіяти, знову. І комусь би прийшло на думку. То даремна справа ти сіяти. Та ні, ми знову і знову беремося до праці. І ось сьогодні у свято святого первомученика Стефана у різдвяний оцей час, коли Бог нам об'явився, ми мусимо знати, то саме від себе нічого не буде. Для того, щоб істина Христового Євангелія сяяла в цьому світі, ми покликані працювати і свідчити. І тому бачимо в оригіналі, мученик означає не просто якийсь той, хто терпів, а мученик означає той, що посвідчив. Він вважав, що виплатиться померти, але не втратити Євангеліє Ісуса. Отак і ми. Навіть і вмерти можна за Євангеліє Ісуса Христа. Тому, дорогі сестри і браття, не треба думати, що нічого в нас не виходить. Те добро, яке ми здійснюємо, воно нікуди не пропадає. Для того, щоб істина торжествувала, потрібно працювати. Починаючи від своєї родини. Бо то прийде християнин додому, щось не так, і християнин нервується всіх, та чекає. Та то треба потерпіти за своїх домашніх. І йдемо далі, на кожному кроці, щоб ми були подібні до святого Стефана. Своїм життям свідчили істину Христового Євангелія, об'явлення, яким Отець промовив до нас через свого єдинородного Сина.